Щороку прихід осені знаменується в нашому місті не лише з днем народження Шостки, а й волейбольним турніром, приуроченим до Дня міста. Саме 3 вересня на стадіоні «Хімік» 8 команд зі всієї області боролись за першість з пляжного волейболу. Подробиці знають наші кореспонденти. 3 вересня Шостка приймала регіональний етап змагань з пляжного волейболу. В ньому взяли участь 8 команд зі всієї Сумщини. Одразу 3 шосткинські команди відстоювали честь нашого міста на рівні області. Тут слабих нету, як говориться. Всі молоді хлопці. Ограничень по возрастному цензу нету. Відкрив змагання ініціатор проведення змагань та постійний їх учасник – народний депутат України Ігор Молоток. Добрий день, дорогі друзі. Завжди волейболістів називають друзями. Сам люблю этот вид спорта. Поздравляем нас всех, и гостей, и шосткинцев с днем города. Для настоящего спортсмена праздник – это волейбольный турнир. Желаю каждой команде добиться успехов, без травм, и пусть победит сильнейший. Шляхом попереднього жеребкування 8 команд було поділено на 2 підгрупи. Кожен переможець у власній підгрупі протистояв переможцеві з паралельної підгрупи. Головний суддя змагань після перших партій одразу зауважив – команди, котрі мають досвід з пляжного волейболу, а не класичного, значно вирізняються. Адже техніка гри в цих дисциплінах різна. Незважаючи на це, організатори наголошують, для учасників турніру головним є обмін досвідом. Поднять опыт, как бы класс свой, все-таки ребята очень сильные, а с сильными играешь, только опыта набираешься, вот, и ну, как бы себя показать и на других посмотреть. Сумчани після першого протистояння команді з міста Дружби одразу зауважили, вправності спортсменів-опонентів можна було позаздрити. Боротьба 2 команд виявилася напруженою, попри те, що обидві професійно цим видом спорту не займаються. Будем стараться выйти в финал, выиграть соревнования. Главное – поддержка друг друга игрока. И, может быть, выиграем соревнования. Глухівчани розповіли, тренуються вони на базі місцевого університету. І хоча під час тренувань не байдикували, вибороти перемогу у шосткинців їм не вдалося. Хлопці зауважують, команда суперника грала дуже технічно та зібрано. Побічним результатом протистояння стали збиті коліна та поява ще більшої жаги до перемоги. Ми теж намагалися, звісно, боротися, але, увы, фортуна улыбнулась їм більше, ніж нам. А наоборот, тільки вони нас розозлили, ведь ранений спортсмен хуже, ніж... Поэтому будем стараться вдвойне теперь. Верить в себя нужно и не бояться играть в свою игру. Майже надвечір визначилася трійка переможців. Третє місце посіла шосткинська команда «Сніжок» у складі Володимира Нестаренка і Андрія Сенька. Друге місце – київська команда «Політех» Віталія Кібенка та Сергія Зубіка. Виграла обласний турнір шосткинська команда «ВІП-Альянс» за участі Романа Бондаренка та Романа Небелиці. Золотому тандему перемога далась нелегко. Фінал був як би найсложніший. Ну, з утра давала своя погода. Как-то перебороли, как-то получилось все. Перебороть себя было самое сложное. Себя как-то перебороли. Много было переломных моментов, как бы чуть-чуть дали старые травмы. Кращих гравців турніру відзначили почесними грамотами. Номінації «Кращий зв'язковий» переможцем став Олександр Журін, місто Глухів. Кращим блокуючим визнано Віталія Кібенка, місто Київ. Нападником – Олександра Небелицю, місто Шостка. А кращим приймаючим став Ігор Молоток, місто Шостка. Дорогие друзья волейболисты, жители нашего города, гости нашего города, турнир прошел на высоком уровне, молодость взяла свое, и мне очень приятно, что, извините, я болел за город Шостка. Шостка лучшая, Шостка с праздником! Всех с праздником! И переможцы, и переможені поделились выражениями від турниру. Очень приятно было принять участие в этом сегодняшнем турнире. Тем более так получилось, что он проводился в день нашего любимого города Шостки. Долгое время не занимали никаких мест. В этот раз нам усмехнулась удача. Готовились, тренировались. И очень рады, что так все сложилось, и мы заняли призовое место. Мысли вообще невымерные. Я не знаю даже, что сказать, потому что в любом случае турнир просто супер на уровне. Такого в Шостке не было уже год-два, это точно. Эмоции зашкалювали. Борьба просто за кожен м'яч і в кожній партії. Таке побачиш, дуже рідко, повірте. Організатори змагань покладають надію на те, що географія учасників змагань в наступному році стане ширшою.